Так, запис. Привіт, сьогодні розповім трошки про ігри. Ну, малювати же ти їх будеш. Це вже друга спроба, бо у мене запись полетіла. Коротше, чувак є в плоскому вимірі. З фізикою стрибка. Вверх-вниз. Тобто, коли він ходить, він стрибає. І падає. І я вже помітила таку закономірність, що коли ось так відбувається з фізикою, і є світ, який можна, іслідувати, забула слово. Коротше, є ось такий світ, його промальовують дуже класно, щоб було атмосферно, бо персонаж повинен відчуватися, що він існує у цьому світі, що він у ньому не як якась зайва деталь. Ну, ось бачиш, дуже все класно промальовано, взагалі файно. Те ж саме на прикладі... Ща, повернусь додому, коротше. Те ж саме на прикладі Hollow Knight. Ось, як лагає, жесть. У мене так не лагає зазвичай, це тільки при записі. Коротше, персонаж рухається, і він стрибає. Блін, як лагає, це жесть. Відео вилетіло, треба буде склеїти. Коротше, що хотіла сказати. Ось така гра. Світ тут 2D. Але не просто... Ну, коротше, спілкування з персонажами хочу показати, як воно зазвичай показується. Коротше, малювати, як спілкуються з персонажами. Там якесь облачко, чи щось таке. Зараз покажу. Ну, ось чувачки стоять. Я з ними поспілкуватись не можу, але зазвичай воно... Показується ось так. Або над ними появляється хмарка і у ній текст. Ось. А на прикладі у морі. Дуже файна гра. Пограй. Лагає, господи, блін. Коротше, гра ось така. Персонаж рухається. Майже як у 3D. Але це 3D сплющено і зроблено в 2D. Тобто вид зверху. І ось тут дуже багато об'єктів, які просто стоять, але вони як перешкода. Ось, бачиш? І я коли спілкуюсь з персонажем, здорово, Марі, ось показується як емоція, ну і таке облачко, не облачко, рамка знизу. Так зазвичай показується в іграх, які вид зверху, але в 2D. І коли ось вид зверху, дуже багато треба буде просто малювати таких величезних місць, пространств, як я забула. Вон там заєць злий бігає, ще один заєць злий. Коротше, треба буде дуже багато малювати просто ось таких білих. Ой, що це? Що? Куди він дівся? Ось, ясно? Тобто... Ось такі ігри, як їх називають, RPG, я забула. Ну, коротше, вид зверху плаский, і треба буде малювати багато фонів. Вид збоку плаский, як його сказати правильно, я не знаю. Теж треба буде малювати багато фонів, нікуди ти не дійдешся. Але просто це треба одразу вирішати, щоб потім зрозуміти, як програмувати гру, бо я ж цією фігнею буду займатися. Ну і щоб тобі одразу зрозуміти, як хочеш, щоб була атмосфера у грі. Ну ось тут. Ось. Ну коротше, що, як тобі більш подобається? З відкритим світом, плаский, ну, збоку, від збоку, з файними дуже фонами. І небагато головоломок, бо головоломки в таких іграх не дуже люблять. Ну, складні головоломки. Якщо вони будуть такі, типу, вайбові, там, вибери мені якусь гітару, пиже, чи чохол для гітари, чи, наприклад, як його, допоможи написати пісню і там нотки, типу, нажимати, то це буде прикольно дуже. Але на такі головоломки, типу, порахуй там 25 на 67, вичислі і квадрат, і ще щось там, ля-ля, коротше, ось, все, кінець відео.